минулій серії ми з вами дізналися о перших у світі відомостях про користь черв'яків. Ви хочете дізнатися більше? Тоді поїхали! Черв'яки – гермафродити. У кожного черв'яка є як чоловічі, так і жіночі органи. Тривалість життя каліфорнійських черв'яків може становити понад 10 років. Спеціальних органів чуття у них немає, але вони відчувають дотики, смак їжі, відрізняють світло від темряви. Хоча черв'яки не мають очей, вони дуже чутливі до світла. Сонячне світло містить ультрафіолет, тож на сонці вони гинуть протягом кількох хвилин. А ось на червоне світло підземні мешканці не реагують, а тому можна спостерігати за ними під червоною лампою. Але треба пам'ятати, що надлишок як природнього, так і штучного освітлення для черв'яків все одно шкідливий. Каліфорнійські черв'яки утворюють стада, подібно коровам, та приймають групові рішення. За даними дослідження, опублікованого у 2010 році, дощові черв'яки здатні спілкуватися між собою і впливати на поведінку один одного за допомогою дотиків. Якщо дощового черв'яка розрізати навпіл, два живих черв'яка з цього не вийде, це міф. Але якщо розрізати черв'яка на дві частини так, що поясок, ближче до якого розташована голова, залишився на відрізку з головою, то ця частина зможе вижити і відростити собі новий хвіст. Каліфорнійські черв'яки не схильні до зараження вірусами і бактеріями, а збудники хвороб знищуються у їхній травній системі. У ґрунті, населеному черв'яками, вміст доступного азоту у 5 разів вищий, ніж у ґрунті, де черв'яків немає. Доступного фосфору більше у 7 разів, та вміст доступного калію вищий в 11 разів. І найголовніше, каліфорнійські черв'яки, так само як людина, здатні працювати. За своїми властивостями вони перевершують гній великої рогатої худоби, а також компост, увага, в 9 разів. А про те, як черв'яки роблять найціннішу сировину для добрив, ви дізнаєтесь у наступній серії.